Так зараз виглядає кімната жіночого гуртожитку Хмельницького торговельно-економічного коледжу на вулиці Тернопільській, 5, де вночі виникла пожежа. На момент займання в кімнаті нікого не було, повідомила завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Студентка Катерина Негодюк разом з трьома дівчатами в цей час спала у сусідній кімнаті. Каже, їх розбудив крик у коридорі. Почули, звичайно ж, крик з коридору. Там була паніка, всі кричали. Ми вибігли, побачили дим і відразу ж почали збиратися і вибігли. Частина дітей самостійно покинули приміщення гуртожитку, розповів начальник оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вадим Петришин. Інших, каже рятувальник, з чотириповерхової будівлі діставали за допомогою спецобладнання. Було врятовано за допомогою пожежних драбин 27 чоловік, 77 чоловік проведено евакуацію. На даний момент пожежа ліквідована. Ніч студентки провели у центральному корпусі торговельно-економічного коледжу. Зараз всі вони роз'їжджаються по домівках, каже завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Дітей відправили сьогодні додому на всякий випадок, щоб не було тут гарі, диму. Ну, діти, молодий організм, щоб цим вони не дихали. Вони повернуться, ну, з неділі в понеділок. Інженер з охорони праці гуртожитку Юрій Чорномазюк розповідає, у кожній кімнаті встановлені датчики протипожежної безпеки. Та, каже, спрацювали вони вже після того, як вогонь розгорівся. Щодо причин займання, припускає, воно могло виникнути через замикання в електромережі. На мій розсуд, що стара проводка і не витримала, десь пішло замикання по сіті. Лишнього нічого тут немає, тільки холодильник там і комп'ютер. І це вистачило досить. Був зданий вже більше, ніж 55 років. За словами працівника прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександра Гулька, наразі причини пожежі встановлюються. В гуртожитку, каже його завідувачка, рахують збитки. Надія Драганчук, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.